серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Які санкції запровадять проти Росії? Скільки безпілотників збила наша ППО? Де на Росії горять заводи? І хто сьогодні приїхав до Києва? Слава Україні! Слава силам оборони і смерть ворогам! Мене звати Фахрудін Шарафмал, і в найближчі кілька годин я інформуватиму вас про найважливіші новини світу та України. До других роковин російського повномасштабного вторгнення на територію нашої країни Сили оборони Півдня повідомили про збиття 12 ворожих дронів і двох ракет Х-59 у їхній операційній зоні. БПЛА типу шахет 131-136, спрямовані з акваторії Чорного моря, здійснювали складне маневрування над прибережними населеними пунктами і вглиб країни до центральних регіонів. Підрозділами протиповітряної оборони у їхній операційній зоні було збито 12 дронів «Камікадзе». Два над Миколаївщиною, по 5 над Кіровоградщиною і Одещиною. Також окупанти здійснювали атаки двома балістичними ракетами «Іскандер-М» з Ростовської області і трьома керованими авіаційними ракетами Х-59 із тимчасово окупованих територій Херсонської області. Військові повідомили також, що один зі збитих дронів, впавши в житловий квартал Одеси, спричинив руйнування і займання в одеському дворику. В повідомленні додають, і хоча пожежу оперативно ліквідовано, одна з квартир зруйнована повністю. Там загинув господар, його дружину рятувальникам вдалося дістати з-під завалів, її госпіталізовано у важкому стані. Крім того, ще двох мешканок сусідньої квартири доправили у лікарню з опіками та іншими травмами. І в ніч на 24 лютого на металургійному комбінаті у російському Липецьку пролунали вибухи і спалахнула масштабна пожежа. Як повідомляють соцмережі, сильна пожежа трапилася на території НЛМК у Липецьку. Зі слів очевидців, перед цим над містом пролунало кілька вибухів. Судячи із кадрів, вогонь полегкотить просто на території комбінату. Незадовго до цього місцеві чули звуки безпілотників. Зазначається, що по них могла відпрацювати ППО, але офіційного підтвердження поки що немає. Пишуть, що Новолипецький металургійний комбінат, він виробляє сталь із полімерним покриттям, у тому числі для держави. Я пропоную послухати, що про це говорять детальніше. Господи, что это, Саш? Мамочка, пошли отсюда! Там что-то падает, Саш! Бог, это беспилотники, Саш! Якогось елементарного інстинкту самозбереження в росіян немає. Перше, що треба робити, коли є якісь прильоти, вибухи і загоряння на заводі, який в тебе по сусідству, вийти на дах і познімати це все на телефон, для того, щоб ми потім змогли вам це розказати в ефірі. Але тамтешні урядовці кажуть насправді, що сталося загоряння в одному із цехів НЛМК, вогонь загасили, постраждалих попередньо немає, загроза викиду небезпечних речовин теж відсутня. За непідтвердженою спецслужбами інформацією, причиною загоряння стало падіння літального апарату. Зараз цю інформацію та опубліковані в соціальних мережах відео, зокрема і ті, які ми вам показували, перевіряють. Але місцеві кажуть, що незадовго до того, як вони чули вибухи, працювали російська ППО по безпілотникам, ймовірно, самі у себе влучили. Зрештою, таке у них відбувається не вперше. Тим часом голова Європейської ради Шарль Мішель, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і президентка Європарламенту Роберта Мецола до других роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну оприлюднили спільну заяву, у якій обіцяють допомогу, щоб покласти край війні. У тексті лідери ЄС обіцяють підтримувати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України у межах її міжнародно визнаних кордонів. Вони покладають відповідальність за війну на Росію та її лідерів, кажуть, ми, як і раніше, сповнені рішучості притягнути їх до відповідальності, у тому числі за злочин агресії, підкреслюють лідери ЄС. Обіцяють підтримувати Україну у цій війні стільки, скільки буде потрібно заради народу України, заради миру і безпеки в Європі та міжнародного порядку. Європейський Союз продовжуватиме надавати потужну і непохитну політичну, військову, фінансову, економічну, дипломатичну і гуманітарну підтримку, щоб допомогти Україні захистити себе, захистити свій народ, свої міста і критично важливу інфраструктуру, а також відновити територіальну цілісність, повернути тисячі депортованих дітей і покласти край війні. Про це йдеться у заяві. Також лідери Європейського Союзу обіцяють забезпечувати Україну необхідною військовою допомогою, зокрема постачати критично необхідні боєприпаси та ракети. Кажуть, що вжили безпрецедентних заходів на рівні ЄС для нарощування виробництва європейської оборонної промисловості і продовжують
збільшувати потужності, що дозволить посилити військову підтримку і співпрацю з Україною, одночасно зміцнюючи обороноздатність і європейський суверенітет. Лідери Європейського Союзу також пообіцяли працювати над майбутніми зобов'язаннями у сфері безпеки, які допоможуть Україні захистити себе в майбутньому і посилити санкційний тиск на Росії. Міністерка закордонних справ Канади Мелані Жолі 23 лютого оголосила про розширення та посилення санкцій у зв'язку із другою річницею повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Нові санкції Канади були ухвалені в координації з Великою Британією та Сполученими Штатами, які уже оголосили про відповідні заходи і стосуються 10 фізичних та 153 юридичних осіб. Серед них помічник Владіміра Путіна і високопосадовці приватних і державних компаній, зареєстрованих на Росії і на Кіпрі. Більшість суб'єктів, що потрапили під санкції, надають товари та послуги, такі як компоненти для ракет «Калібр» і безпілотників, страхові та роздрібні послуги Міністерства оборони Росії, це як уточнює МЗС Канади. І Канада також оголосила про заборону на експорт до Росії понад 20 товарів, які можуть бути використані для виробництва зброї чи слугувати для війни проти України. Це вибухові речовини, зокрема детонатори, які використовуються у гірничодобувній та будівельній галузях. Крім того, Канада посилює режим санкцій проти Росії, відтепер обмеження можуть бути спрямовані на будь-кого за межами Канади, хто не є канадійцем і хто порушує суверенітет і територіальну цілісність України. Міністр оборони США Ллойд Остін теж зробив заяву до других роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну і закликав Конгрес Сполучених Штатів підтримати законопроєкт про допомогу Україні. Він каже, що попереду на Україну чекає важка боротьба. Я закликаю членів Конгресу діяти швидко, щоб ухвалити законопроєкт про національну безпеку, аби переконатися, що українські війська мають те, що їм потрібно для захисту своєї країни та своїх громадян від жорстокості Росії, і щоб надіслати рішуче повідомлення США про незмінну прихильність свободі в Україні. Остін також прозвітував, що з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну країни міжнародної коаліції виділили понад 87 мільярдів доларів безпекової допомоги. Він наголосив, що війна Росії загрожує не лише європейській безпеці, а й країнам за межами Європи. Я зацитую, ми повинні продовжувати бути відвертими з американським народом щодо того, що стоїть на кону в Україні. Війна Кремля становить пряму загрозу безпеці в Європі та за її межами. Світ стане небезпечнішим, якщо Путін і його однодумці-автократи вирішать, що вони можуть стерти демократію із карти світу та змусити вільних людей жити у страху. Тим часом Чехія прагне організувати групу країн, які допоможуть профінансувати поставки в Україну 800 тисяч боєприпасів, про які нещодавно згадував чеський президент Петер Павел. Чеське міністерство оборони заявило в п'ятницю, що координує зусилля і заручилося попередніми зобов'язаннями з боку Канади і Данії, а також інших країн, які не захотіли, щоб їх називали. Видання Financial Times раніше повідомило, що сума, необхідна для поставки боєприпасів в Україні, становить 1,5 мільярда доларів. Офіційні особи в Празі заявили, що не можуть уточнити деталі фінансування або походження боєприпасів, але Павел заявив, що Чехія знайшла 800 тисяч снарядів стандартного калібру НАТО, які може за кілька тижнів відправити в Україну, якщо отримає фінансування для доставки. Тим часом постійне представництво Ірану при ООН заперечило повідомлення ЗМІ про постачання Росії своїх балістичних ракет, які можуть застосовуватися для ведення нею повномасштабної війни проти України. У заяві йдеться, що нещодавні повідомлення про відправку іранських балістичних ракет до Росії є необґрунтованими, хоча не існує жодних чинних міжнародних обмежень або заборон на продаж балістичних ракет. Іран вважає себе морально зобов'язаним утриматися від операцій зі зброєю на час конфлікту між Росією і Україною, що триває. Йдеться у цій іранській заяві. Представництво Ірану при ООН додало, що ухвалило таке рішення, аби не сприяти продовженню війни. Нещодавно агентство Reuters із посиланням на джерела повідомило, що Іран з початку 24-го року уже відправив на Росію кілька партій своїх балістичних ракет класу «Земля-Земля» в межах домовленостей із поглиблення співпраці між двома країнами. У США цієї інформації офіційно не підтверджували, але анонсували додаткові санкції проти Ірану через підтримку російської агресії. Оборонна співпраця між Іраном і Росією посилилася після того, як остання почала повномасштабне вторгнення в Україну в лютому 22-го року. Я нагадаю, що в грудні Росія та Іран підписали декларацію, у якій пообіцяли разом протидіяти західним санкціям. Тим часом сьогодні Київ зустрічає глав урядів Бельгії, Італії і
Канади. Разом із Олександром Декро до Джорджією Мелоні та Джастіном Трюдо до столиці прибула також голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У своїх соцмережах пані Урсула написала, що у Києві, щоб відзначити другі роковини війни Росії проти України і щоб вшанувати надзвичайну стійкість українського народу. Більш ніж будь-коли ми твердо стоїмо поруч з Україною фінансово, економічно, військово і морально, допоки країна не стане остаточно вільною. Нагадаю, що напередодні у ЄС заявили, що спільно стоятимуть з Україною до перемоги і допоможуть перемогти у війні. І по Одещині на цю хвилину також ми поговоримо. Ворог другу ніч поспіль атакує Одещину ударними безпілотниками. Внаслідок ворожого обстрілу виникло руйнування із послідуючим загорянням житлового будинку в Одесі. Наразі відомо про 3 постраждалих, поранених у важкому стані доставили до лікарні. Внаслідок ворожої атаки виникло руйнування одноповерхової будівлі із подальшим загорянням. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 50 метрів квадратних. Також з-під завалю вилучено тіло загиблої особи. На місці працювали психологи. Розгорнуто також пункт обігріву. Людина загинула, це був господар квартири, в яку влучили. Нагадаємо, росіяни регулярно останнім часом атакують Одесу та Одещину, запускають у тому числі дрони камікадзе. Один із них влучив у житловий будинок 9-поверховий. Власне, господаря цієї квартири вбила російська агресія. І от до других роковин повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни окупанти продовжують атакувати нашу державу. В повітряних силах попереджали, що сьогодні треба бути обережними, тому що Росія – це країна-терорист, яка діє терористичними методами. Тому, якщо чуєте, і не тільки сьогодні, а й загалом, сигнали повітряної тривоги, не нехтуйте ними і ховайтеся в укриття. До цієї години поговоримо, якою ситуація є в Одесі на цей момент. На зв'язку зі мною Сергій Брачук, це речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вам вітання і слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам, вітаю. Давайте почнемо з того, що напередодні росіяни вгатили по житловому будинку в Одесі. Є там постраждалі. Якою є ситуація на цей момент? Чи вдалося розібрати уже наслідки завалів, наслідки цієї російської атаки? Найголовніше, так, це досить трагічний підсумок цієї ночі, тому що в нас одна людина загинула, 3 людей знаходяться у важкому стані, вони знаходяться в лікарнях, їм відразу було надано медичну допомогу, хоча одну жіночку, вона 2 години була під завалами, вдалося її врятувати, але з дуже серйозними опіками, з серйозною травмою, ще раз скажу, що вона знаходиться так само, як і ще 2 жінки у лікарні, дається вся відповідна допомога. 2 ночі поспіль вже ворог атакує Одещину, атакує саме шахедами. Шахеди збиваються, але мають таку негарну звичку, я беру, звичайно, це слово в лапки, після того, як їх вражають, вони можуть по інерції летіти і потрапляти в будинки. Ну, на жаль, сталося цього разу те саме. Тривала операція рятувальна досить таки довго, тому що треба було деблокувати тіло загиблого чоловіка, і, власне, зараз прокуратура, вона фіксує черговий військовий злочин, воєнний злочин Російської Федерації. 5 шахедів було знищено на Одещині, і сьогодні результат 100%, але, на жаль, це наслідки цієї ворожої атаки. І ракети також ворог запускав цього разу з Чорного моря, з акваторії Чорного моря, звідки шахеди прийшли. Традиційний маршрут максимально. Ворог намагається заплутати систему протиповітряної оборони, мобільні вогневі групи, але 2 ракети Х-59, Су-34, вони були знищені. Але от чи збільшилася зараз кількість випущених оцих шахедів, якщо порівнювати з брати, скажімо так, на дистанції в лапках? Звідки найчастіше вони летять? Чи це з тимчасово окупованих територій, Крим, чи це Росія, чи росіяни собі там, наприклад, обрали якийсь один маршрут і по ньому і працюють? Ну, зараз в основному це Приморсько-Ахтарськ, це Кубань, хоча 2 майданчики є на території тимчасово окупованого Криму, нагадаю, це мис Чауда і це Балаклава, звідти ворог намагається ці шахеди запускати. І, власне, була певна оперативна пауза у нас по запусках шахедів, але теж була інформація про те, що черговий військовий вантаж надійшов з Ірану до Російської Федерації, тому доволі таки очікувана була атака.
і звідти ворог намагається атакувати. Ще раз кажу, маршрут дві ночі поспіль, він, в принципі, повторює те саме, що було і перед цим. З моря намагаються атакувати, тому що водна поверхня, вона максимально приховує рух шахедів, потім вони, ну, фактично винирюють з моря, є менше часу на те, щоб знищувати. Але, власне, бачите, що цього разу вдалося знову 100% відпрацювати нашим системам оборони. Пане Сергію, на завершення таке, напевно, трохи філософське питання, якою ситуація в Одесі є загалом. Маємо сьогодні 2 роки повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. Як за цей час змінилася Одеса? Ну, я думаю, що питання і легке з одного боку, і складне. Ні, все-таки легке, тому що давайте я процитую одну з одеситок. Я не знаю, на жаль, її імені, але вона досить влучно сказала, що багато хто з одеситів лежився спати 23 февраля, прокинувся 24 лютого. Оце найкраще те, що сьогодні характеризує Одесу, в тому числі. Наших хлопців дуже багато б'ються на сході, на півдні, б'ємося ми тут, в тому числі. Так що Одеса була і буде українська. Давайте отак. Базовано, як то кажуть. Пане Сергію, я вам дуже дякую за розмову, дякую за інформацію. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Сергій Брачук, це речник Української добровольчої армії «Південь», з яким ми говорили про наслідки російських обстрілів. Я нагадаю, росіяни запускали і шахеди, і ракети на Одещину, на Одесу. Є влучання у багатоквартирний будинок, одна з квартир повністю зруйнована. На цей момент маємо 1 загиблого, а також 3 постраждалих, 2 з яких у важкому стані. Усі доправлені до лікарні, усім надають медичну допомогу. До цієї години поговоримо і про те, що вчора наші сили оборони збили російський літак дальнього радіолокаційного виявлення, це А-50, і про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Як каже, А-50 із позивним «Баян» долітався. Вітаю окупантів з Днем Защитника Отечества. Святкувати треба вдома, і так, щоб «Баян» не порвати. Дякую Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України та усім, хто забезпечив результат. Працюємо далі. Разом до перемоги. За даними з російських пабліків, за свідками падіння охопленого вогнем літака стали жителі хутора Трудова Вірменія у Краснодарському краї. Я перед тим, як продовжу, пропоную взагалом послухати, як це було. Прикинь! Он это, тепловий отстрілювай, да? Діма! Тепушки отстрілювай. Попали. Прикинь! А куда он упадет? Трудовая Армения, упал вертолет. О, по соседству рядом. Тут был большой взрыв и горит очень сильно страшно. Дуже така непроста ніч була в окупантів. То завод у Липецьку, то А-50 на оцьому хуторі Трудова Вірменія в Краснодарському краї. Загалом російські пропагандисти коментують подію так. Невстановлений літальний апарат впав у Канівському районі в Краснодарському краї. На місці падіння горить очерет, і про це повідомили РІА Новості. Але у Головному управлінні розвідки написали, ну, підтвердили загалом ліквідацію ворожого радіолокаційного літака А-50, тобто це геть не невстановлений об'єкт, це цілком собі надважлива ціль. Далі зацитую речника ГУР Андрія Юсова. Можемо підтвердити знищення такої важливої цілі ще й у таку важливу для ворога дату. Це особливо приємно. Спільні заходи сил оборони триватимуть. Головне управління розвідки загалом опублікувало траєкторію польоту російського радіолокаційного літака А-50, який українські сили збили вчора. В результаті спільної операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України та повітряних сил ЗСУ над Азовським морем збили черговий цінний російський літак А-50У. Знищений А-50У – це нова модернізована російська версія літака. Повідомляється, що різке падіння швидкості та висоти підбитого літака А-50У зафіксовано поблизу міста Єйськ. Цей літак використовувався для загалом дальнього радіолокаційного виявлення, управління і наведення для ударів по Україні ракетами зі стратегічної авіації. Вартість такого судна, яких на Росії залишилося одиниці, становить $350 мільйонів. Я нагадаю, що це вже другий такий літак. Увечері 14 січня у російських та українських телеграм-каналах з'являлись повідомлення про збиття російського розвідувального літака А-50, а також ще про пошкодження ворожого повітряного командного пункту Іл-22
М. Загалом, як пише ГУР, останній зліт оцього А-50У, який збили вчора, був 23 лютого о 15:50 з аеродрому Ахтубінськ і мав виконувати терористичні завдання держави-агресора Росії поблизу населених пунктів Приморсько-Ахтарськ-Зеленоград. Різке припинення роботи у вказаному районі радіолокаційного комплексу «Шмель», яким обладнано А-50У, зафіксували станції радіотехнічної розвідки Головного управління розвідки Міністерства оборони України о 18:45, тобто трохи більше, ніж за 2 години. Вогневе ураження модернізованого ДРЛВ А-50У ВКС РФ також підтверджують радіоперехоплення розмови екіпажу, який виконував прикриття, це були пілоти Су-35-го. Один з російських пілотів у радіоефірі своєму повідомив, що спостерігав роботу ППО, спалах, а потім і вибухи. Додатковою ознакою успіху спільної операції ГУРМО України і повітряних сил, який ми зараз ще обговоримо, можемо, зрештою, послухати оце якраз таке перехоплення, яке було, зрештою, перехоплено, перепрошую за тавтологію, від пілотів Су-35, які прикривали оцей А-50У. Ну і після маневрів всі ми бачили, що сталося. Потім він впав, було підтверджене збиття, і додатковою ознакою успіху цієї спільної операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України і повітряних сил Збройних сил України є наказ припинити місії для 2 літаків Су-35, а також 3 бортів Су-34 ВКС РФ, які виконували завдання поблизу населеного пункту Міллерово. Частина із них планувала завдавати ударів поблизу Авдіївки, тобто продовжувати свої терористичні атаки по території країни. Але коли зрозуміли, що їхній А-50У, тобто модернізована уже ця новіша версія, впав, як пишуть в нашому ГУР, і решта літаків також розвернулися. Детальніше загалом про цю ситуацію ми поговоримо із Юрієм Ігнатом, це речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вам вітання і слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Маємо, от мали вчора таку от новину про збиття далекого радіолокаційного літака, літака виявлення А-50У. Це вже такий, скажімо, другий літак за 2 роки повномасштабного вторгнення. Загалом, от скільки таких літаків є в окупантів? Чи це для них болісна втрата? Бо зараз ГУР пише, що це був не А-50, а А-50У, тобто новіша, така більш модернізована версія. От чим вона відрізняється від того А-50-го, який збили раніше? Ну, скажімо так, таких літаків там фактично на пальцях однієї руки ми не можемо стверджувати точно. Було там 8, за даними розвідки, взагалі. Але в якому вони стані? Чи в справному, чи в модернізованому і так далі. Але ті літаки, я не думаю, що окупанти використовують літаки, які якось там гірші, так, на лінії фронту. Звичайно, що краще піде не вперед, ближче виконувати завдання, аби забезпечити радіолокаційну розвідку для своєї авіації, для інших озброєнь, яким вони атакують нашу державу, і на увазі ракетне озброєння, і балістика, і крилаті ракети, і так далі. Їм потрібно збирати інформацію і в реальному режимі часу відстежувати повітряні цілі в повітряному просторі України, ну, і також виявляти наші системи протиповітряної оборони, це радіоційні станції, які здійснюють випромінювання, А-50 може, власне, своїм радаром сканувати територію і таким чином забезпечувати ворога надзвичайно важливою інформацією. Ну, працює в парі з Іл-22, ми вже про це теж знаємо, що це передає інформацію туди, вони вже на десь там обробляють її теж в реальному режимі часу, передають на командні пункти. Таким чином розвідка, ну, сьогодні грає визначальну роль, тому що від тих даних, які обробляються і надаються, ну, залежить загалом успіх противника. Тому знищення такої техніки – це дуже важливий крок. Ну, і, як бачите, ну, у окупантів, знову ж таки, підгорає, і підгорає дуже серйозно. Це безпрецедентні випадки, коли вперше знищили такий літак зовсім недавно, 14 число, якщо не помиляюсь, так, і знищили вчора. Ну, літакопад продовжується, є в Україні, власне, довга рука, скажімо так, інструменти, які можуть
діставати ворога на дальніх підступах. Ну і це виводить уже на новий рівень наші сили оборони, повітряні сили. Ну, вчора подякував командувач, безумовно, усім, хто долучився до цієї операції, зокрема Головне управління розвідки Міністерства оборони, а тільки спільними, власне, зусиллями. Не вперше окупантів б'ють як на землі, на морі, так і в небі. Я от якраз хотів запитати, з чим пов'язаний оцей літакопад, бо коли росіяни захопили Авдіївку, аналітики ІСВ написали, що їм це вдалося, зокрема, через те, що вперше окупантам вийшло завоювати повітряну перевагу у небі над Україною, ну конкретно на цьому напрямку, але одразу після того, того ж дня, як головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський заявив, що сили оборони відходять від міста, збили на східному напрямку 3 літаки. Наступного дня ще один. Кілька днів тому заявили про падіння 2 Су-34 і 1 Су-35. Вчора А-50, не підтверджено офіційно там за Су-34, але ну А-50 це вже і так свято, в принципі, як і кожен російський літак. І от, ну, в принципі, відповідь я вже почув. В Україні з'явилась далекобійна рука, яка може їх всіх діставати. Але, от ви кажете, що А-50 має можливість загалом от сканувати всю ситуацію, він бачить і повітряні цілі, бачить повітряні загрози, він допомагає виявляти українські системи протиповітряної оборони і так далі. А як так сталося, що він не виявив ракету по собі? Так, як не виявив? Виявив, пізно просто. Літак ж, це ж не винищувач, який може зманеврувати там десь протиракетний, зробити маневр і втекти. Це важкий літак, який ракета добре бачить, який не може зреагувати, ну, можливо, є в них якісь там засоби, які, але не цього разу, як то кажуть. Вони от на цих моніторах бачили, як наближається їхня смерть, очевидно, як і минулі рази пілоти, та і зрештою і в винищувачах є системи, які попереджають про ракети, про ракетний удар саме по літаку. Ну а те, що ви кажете попереднє, дійсно, що, що я вже частково відповів на питання, ну немає там розуміння такого на лінії бойового зіткнення, як перевага в повітрі. Вона досягається, ну, в загальному можна говорити, перевага в повітрі на окупованих територіях не може бути нами забезпечена. Так само противник не може забезпечити перевагу в повітрі на підконтрольній Україні території. А те, що вони на Авдіївський плацдарм завдали безпрецедентний удар, от, власне, сотнями керованих авіабомб в дуже короткий період. Вони робили часті вильоти, тобто авіанальоти. Відповідно, задіяно було більша кількість техніки, вони ризикували. Ну і, відповідно, поплатилися за це. Зрозуміло, що така кількість ударів може спричинити удар у відповідь авіанальотів, маю на увазі. Ну і противник втратив таку кількість літальних апаратів. І це ж не вперше сталося. Ну, власне, такий літакопад. Ми пам'ятаємо Одещину, Херсонщину, Брянський напрямок. Тоді сушки вже падали доволі таки непогано. Тому, ну, я не беру, звичайно, всі попередні періоди, коли вдавалося із ПЗРК знищувати російські літаки, і з комплексів ще радянського зразка. Ну, а ми говоримо зараз про той короткий період, великі кілька місяців, як сили оборони, як повітряні сили нищать окупанта. Але от, якщо говорити за А-50, Україна справляються, наші пілоти, загалом повітряні сили, справляються без таких літаків. Напевно, неймовірно складно, бо як не пілот, я не можу навіть уявити, як це. Але чи повна відсутність на Росії таких літаків повпливає на їхню здатність виконувати от операції? Бо вони, як то кажуть, стабільно зменшуються. Місяць – мінус літак. Місяць – мінус літак. Ну, бачите, вони мають, може, перевагу, власне, в техніці, мають перевагу в технологіях, в кількості техніки, в технології, і таким чином мають більше спроможностей. Ми сьогодні нашими літаками у льотчиків зв'язані руки, скажімо так. Це стара радянська техніка, яка бачить вдвічі, то й втричі менше, ніж бачить російський літак. І має на увазі бортову РЛС. Ракети з напівактивними головками самонаведення, ну, не можуть летіти самостійно до цілі, їх треба постійно підсвічувати бортовою РЛС, поки ракета не влучить. Це, розумієте, що це спричиняє, ну, серйозну небезпеку для льотчика, ну і, відповідно, ефективність виконання завдань це незначно знижується. Противник вже має активні головки самонаведені, має можливість бачити цілі значно далі, не лише завдяки бортовій РЛС, а й завдяки
А-50, який може льотчику безпосередньо через власну систему управління надавати інформацію про те, що піднялись літаки там десь з якоїсь області української і летять. Тобто пілоти Су-35 вже можуть, отримавши таку цінну інформацію, робити певні тактичні прийоми, застосовувати, щоб їх щоб знищити наших льотчиків. Тому от в таких умовах пілоти наші працюють, в умовах переваги ворога в технологіях, кількості і так далі. Але попри це пілоти Су-35, єдине, що чують зараз по передачах, це чіпі-чіпі, чапа-чапа, по нас летить ракета, яка зараз посадить наш А-50. Тому, пане, будемо сподіватися, насправді, що от маємо в січні збитий А-50, в лютому збитий А-50У. Будемо сподіватися, що і наступного місяця конкретно цих літаків, як і всіх інших росіян, суттєво меншитиме. Пане Юрію, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що долучилися до цього ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, з яким ми говорили про падіння, навіть не про падіння, про збиття російського літака А-50У, який напередодні збили наші ГУРМО у співпраці із повітряними силами. Чудова командна робота. І не просто збили, а ще і цією операцією розвернули ще 5 російських бортів, які мали завдавати ударів у Авдіївському напрямку. До цієї години також поговоримо про те, що польські фермери хочуть розширити свою акцію протесту, зокрема, почати блокади доріг та КПП і на західному кордоні. Протестувальники заявили про намір посилити свої акції по усій території країни, зокрема, на суботу, тобто станом на сьогодні, вони планують 24-годинну блокаду траси С3 в районі міста Мислібуш, це неподалік від кордону із Німеччиною. І також на вихідних фермери хочуть повністю заблокувати рух на німецькому кордоні в районі міста Крайнік-Дольний, що неподалік від Щецина. Акція має тривати там цілодобово, як зрештою і на інших кордонах. Крім того, фермери із Любуського воєводства спільно із німецькими фермерами збираються блокувати трасу і контрольно-пропускний пункт біля найбільшого пункту перетину кордону в районі міста Свєчко і Слубице в обох напрямках. Подекуди місцеві бізнеси асоціації виступили проти таких планів аграріїв, тому що це вже впливатиме на внутрішньоєвропейську, скажімо так, ситуацію, але от нас, зокрема, цікавить те, що відбувається на кордонах нашої держави, і детальніше про це ми поговоримо з Андрієм Демченком, це речник Державної прикордонної служби, який зі мною на зв'язку. Пане Андрію, вам вітання і слава Україні! Вітаю, студія, героям слава! Давайте почнемо з того, якою ситуація є на західних кордонах нашої країни на цей момент, за цією польською блокадою, скажімо так. Ну, власне, ситуація кардинально не змінилася. Продовжується блокування польськими фермерами руху для вантажних транспортних засобів. Це 6 напрямків. Нагадаю, якщо говорити з українського боку, це пункти пропуску Ягодин, Устилуг, Угрині, Враворуська, Шигині та Краківець. На всіх цих 6 напрямках, якщо сумувати, на території Польщі в чергах в бік України перебуває станом на ранок сьогодні така ж сама практична кількість вантажівок, як це було і до цього кілька днів, 2,5 тисячі. Найбільше це навпроти пунктів пропуску Краківець, Раворуська та Ягодин. Єдине, що змінилося за останню добу, сьогодні вночі, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, польські фермери вирішили не блокувати сьогодні рух взагалі ні для якого транспорту, в тому числі і для легкових вантажних автомобілів по напрямку пункту пропуску Устилуг. Обіцяються сьогодні протягом всього дня вільно пропускати вантажівки як в бік України, які слідують, так і ті, які їдуть в бік Польщі. Ну, але що, чи буде це дотримано, звісно, що скажемо вже по завершенню сьогоднішнього дня. В той же час, поряд з чергами на території Польщі, ми маємо констатувати і суттєве зниження кількості перетинів кордону вантажними транспортними засобами по всім напрямкам, особливо критично, як і раніше, це відчувається по напрямку пункту пропуску Шигині.
де, до прикладу, за минулу добу кордон перетнуло лише 50 вантажних транспортних засобів в обох напрямках, і ті, які слідували в бік України, і ті, які слідували в Польщу, а також по напрямку пункту пропуску Ягодин. За минулу добу на цьому напрямку кордон перетнуло 100 вантажівок, які слідували в бік нашої держави, але незмінним є те, що польські фермери на цьому напрямку не пропускають жодної вантажної жодного вантажного транспортного засобу, який слідує в Польщу. Фактично, за останні кілька днів це нульовий показник з вантажних транспортних засобів, які б могли перетнути кордон в бік Польщі по цьому напрямку. А якщо говорити за от гуманітарну військову допомогу, чи пропускають її поляки, чи заїжджає вона до України? Ну, на щастя, ми фіксуємо по всім напрямкам, що в Україну прибувають вантажні транспортні засоби, які перевозять і гуманітарні вантажі, і інші важливі для України вантажі. Звісно, чи всім безперешкодно вдається прослідувати через ці місця блокади на автошляхах, які ведуть до кордону, де, власне, знаходяться польські фермери, мені складно сказати, зважаючи також і на ці багатокілометрові черги, які є на території Польщі, чи вдається цим вантажівкам так безперешкодно оминати всі ці перешкоди і дістатися до кордону, не знаю. Але те, що ми фіксуємо, що рух такий відбувається, і ми фіксуємо ці транспортні засоби в наших пунктах пропуску, то так це є. А чи от за час цієї блокади збільшилися черги на пунктах пропуску з іншими країнами? Так, за власне останній час ми бачимо збільшення черг по напрямку кордонів з Словаччиною та Угорщиною. Ну, власне, не дивно, бо і водії, і перевізники шукають собі альтернативні маршрути. Така ж сама ситуація була і під час блокування кордону польськими перевізниками ще тоді в листопаді і грудні. Станом на ранок сьогодні на території Словаччини в бік України по напрямку пункту пропуску Ужгород знаходиться десь 550 вантажівок і 950 вантажних транспортних засобів по напрямку пункту пропуску Тиса, це на території Угорщини. Але рух там відбувається інтенсивний, блокування немає, обмежень в перетині кордону немає і, власне, кількість транспортних засобів, які там можуть перетнути кордон, відбувається до пропускної спроможності кожного з пунктів пропуску. А от чи є загалом у вас комунікація з польськими колегами, насамперед стосовно блокади? Чи от вони, наприклад, повідомили, що сьогодні теоретично на одному пункті пропуску не будемо блокувати, ну, польські блокувальники, протестувальники, точніше, не блокуватимуть пункт пропуску, дозволять там перетинати в обох напрямках абсолютно всім, і на цьому, якби, комунікація закінчилась. Чи вони регулярно там, наприклад, повідомляють про те, що відбувається, і якою ситуація є в конкретний момент часу? Ну, з польськими прикордонниками ми постійно на зв'язку і на рівні прикордонно-пристаницького апарату, і на рівні старших змін пунктів пропуску, коли треба уточнити якусь інформацію, або якщо змінюється ситуація на території Польщі, власне, дії польських фермерів, як я зазначав, по напрямку пункту пропуску Устилуг, до прикладу, то польські прикордонники нам надають цю інформацію відразу. Якщо в них є завчасно якась інформація, вони також нас інформують про можливі зміни, ну або ж вже констатують, коли якісь дії поряд кордону відбуваються і що, власне, ускладнює перетин кордону, там, до прикладу, вантажними транспортними засобами, для того, щоб ми також враховували в нашій діяльності і могли також інформувати суспільство і перевізників та водіїв. Зрозуміло. Пане Андрію, я вам дуже дякую за інформацію, дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби, з яким ми говорили про ситуацію на українських кордонах. Насамперед, що стосується польської блокади кордонів, ну,
не польської, а загалом у цих польських протестувальників, які вийшли з тим, що не пускають загалом українські фури, і погрожують також заблокувати і пункти пропуску з іншими країнами-сусідами Польщі. На сам кінець цієї інформаційної години є до вас прохання про збір. 24-й канал збирає зараз 480 тисяч гривень. Ці гроші підуть на закупівлю 6 дронів Mavic 3 для аеророзвідки 80-ї десантно штурмової бригади. Загалом вони беруть участь у обороні нашої країни ще з 2014 року, а за час повномасштабного вторгнення львівські десантники і артилеристи показали себе на різних ділянках фронту. Це оборона Херсонщини і Миколаївщини, це оборона Сєвєродонецька, знищення військових там переправ разом із колонами техніки біля Білогорівки, оборона Бахмута, звільнення Кліщіївки. Вони брали участь у багатьох боях за ці два роки повномасштабної війни. І це далеко не повний список тих боїв, де брали участь захисники і захисниці, з тих, які я перелічив. Для якісного виконання завдань їм треба зібрати на мавіки, треті, 6 штук. Ними можна спостерігати за ситуацією на полі бою, ними можна коригувати вогонь артилерії, ними можна проводити розвідку, дорозвідку, спостереження, наведення. Варіантів безліч. І, що найголовніше, ними можна спостерігати за тим, як переміщаються російські військові і чи вони зараз на конкретний момент часу намагаються іти в штурми. Тому дуже важливо закрити цей збір якомога швидше. Я ще раз нагадаю, що потрібно 480 тисяч гривень, із яких уже зібрано 78% від необхідної суми, за що ми вам дуже дякуємо. Залишається не так уже і багато. 22% і, як то кажуть, ненадовго відпочиваємо. Нагадаю, що долучитися до збору можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Наперед дякуємо за усі ваші донати, наперед дякуємо за усі ваші внески. Зараз робимо невеличку паузу, але не перемикайтеся, бо за кілька хвилин я повернуся у цю студію.